Morhai. Morno. Вітаю, вельмишановне товариство! В ефірі від Відай ТВ. Сьогодні незвичайний ефір. Сьогодні ми починаємо наш новий проект, коли у вас буде можливість поспілкуватися не тільки з відвідайцями, а й з людьми, які допомагають робити нам наші прекрасні екскурсії. І сьогодні разом зі мною проводити цей ефір буде наш найкращий екскурсовод, пан Тарас Федос. Тарас, привіт! Привіт! Ми, як затяті волоцюги, дуже любимо Старосом Гуцульщину, тому запрошуємо вас, друзі, сьогодні, власне, туди, на Гуцульщину, до селища Криворівня, де ми разом з туристами маємо нагоду смакувати чаями, настоянками у дегустаційному музеї «Дідова аптека». І сьогодні разом з нами є найкращі ґазди Криворівні, які зустрічають нас в цьому музеї, пан Микола Плитка. Пане Микола, помахайте ручкою, бачите, чуєте нас? Чуємо. І пан Василь Зеленчук, вітаємо вас! Дай Боже! Як кажуть на Гуцульщині, слава Ісу! Навіки слава! Є дужі! Добре, дужі! Давненько ми цього не чули. Ваш музей «Дідова аптека» є одним з найулюбленіших місць для відвідування, і люди зараз під час карантину дуже часто згадують вас і питаються, коли ж ми нарешті попадемо. Тим більше ваш музей став зараз неабияк актуальним, тому що ви якраз даєте можливість покуштувати цілющі речі, які допомагають відновити або принаймні підкріпити здоров'я, правда ж? Ну, так, звичайно, бо ми не такі, як всі. Ми унікальні, тому що в нас є можливість не тільки послухати, а в нас є можливість щось пощупати, попробувати. І це ми дуже, можна сказати, такі унікальні. Ну, зазвичай ми так добре з вами і не привіталися, бо всім ми кажемо доброго здоров'я, та й вам кажемо доброго здоров'я. І маємо надію, що ви по той бік екрану сидите з добрим здоров'ям, з міцним. І надіємося, що ніяке лихо вас не може вчепитися. Статистика свідчить про те, що відвідувачі нашого музею не хворіють. На будь-яку пневмонію. То правда, ми з Тарасом, як заядлі відвідувачі, говоримо, що це 100% так є. Правда, Тарасе? Так ми гарно з собою виглядаємо, Іра. Нічого не бракує. Чим займається зараз музей, власне, ви, наразі, коли нема відвідувачів? Який зараз у вас основний вид діяльності? Чим ми займаємося? Найкраще в цей час займатися заготовкою продукції. Зараз у Чорногорії тане сніг і відкриваються місця для ростя коріння. Ну, ще дещо починає відкриватися. Зараз ми будемо все збирати. Для шишки можна збирати в Чорногорії. Далі, вже тут у нас трошки нижче. Також є запаси цілющих трав, які варто наближати до дідової аптеки, бо рано чи пізно гості до нашого музею прибудуть, і з голими руками зустрічати їх не будемо. І дозвольте, оскільки я знаю таку невеличку таємницю, привідкрию нашим слухачам, глядачам, що це не просто балачка, в якій ви, звичайно, можете задавати питання нашим гостям, панові Василеві і панові Миколі, а це і розіграш дуже цінного приза, правда? У нас в програмі така буде такий приємний момент. Уважні глядачі під час розмови зможуть дати відповідь на поставлене нашими аптекарями питання і отримати в подарунок щось таке цілюще. Ну, але не будемо відкривати наразі інтригу. Тримаємо інтригу. Ми розіграємо нашу фірму на стоянку. Вау! Називається «Кедрові легенди».
Це наша унікальна настоянка, вона має надзвичайний смак, тому що ви можете, коли куштуєте, відчути смак наших гір, нашої такої цілющої рослинності. І буде питання, з чого вона зроблена. Дуже, на перший початок вважається, що дуже легка відповідь. Кедрові легенди, щось пов'язано з кедровими шишками, щось з горішками кедровими. Ну, щоб ви не путалися, це не та буде відповідь. Підскажу чуть-чуть. Смак має надзвичайний такий, чуть-чуть лісу відчувається, смоли взагалі навіть. Все, підказок дасте. Підказок дасте. Ми так дали, ми вже одну неправильну відповідь дали. Тобто не з кадра. Сам дасть відповідь, і настоянка лишиться у Криворівні. Криворівні точно вона не залишиться. У нас є шанс з Тарасом, пробуємо Тараси, до кого поїде настоянка. Це, звісно, жарти. Люди, хто знає правильну відповідь, пишіть в нашому чаті. І перша правильна, той, хто дасть першу правильну відповідь, буде призером. І ця настоянка поїде саме до вас. Ви лише розкажіть, чим вона помічна, що вона лікує. Пневмонії ми чули, так? В тому числі. Ще що? Це є дуже добрий засіб профілактичний від кашлю, від бронхів. А не тільки це, і добре частувати хороше товариство, друзів. Тепер модно казати, пан Микола, що лікує коронавірус. Лікує там настоянку. Ми коли будемо відправляти, ми таку маленьку шпаргалочку напишемо. Що... Ми і так кажемо, що то від усього, але акцентуємо. Ну, вірусу теж. Ми сидимо на вулиці, гарна в нас погода, пташки співають. Як то кажуть, скільки можна вже сидіти, йдемо трошки до хати, так. Подивимося, що... А що стосується того напою, то жодні віруси не страшні, якщо його вживати. Що йо, то йо. Ми йдемо, а вам покажемо трошки трав'яну комору. Багато не покажемо, бо хочемо, щоб краще ви приїхали, як то кажуть, краще раз побачити, чим 100 раз почути. Безумовно. Але хоч трішки. Нагадайте, трішки. Як виглядаєте. То чекає свого власника. То є наша трав'яна комора. Тут ми зберігаємо чайочки. От такий один чайочки. Чай похудай. Я думаю, що він у нас користується популярністю, бо навіть деколи його стараються придбати діти для бабусі, для дідуся, для мами, для тата. Інколи навіть його не потрібно приймати, але сама назва, вона така цікава, що, ну, можливо, хтось на перспективу його хоче придбати, щоб не поправлятися. Ну і маємо таку цікаву історію з тим чаєм. Це, я то намагаємося завжди то розказувати, коли на початку, як ми музей відкрили, то кожен чай, а їх у нас тут є 20 видів, то давали по черзі на дегустацію, і сталося так, що один і той самий водій привозить кілька разів екскурсію. За разом третім він біжить перший і каже, більше чаю похудає на дегустацію не давати, бо досить часто треба зупиняти автобус, і воно затримує сам похід. Так що користь від того реально є, лише не для водія туристичного автобуса. Бажаємо всім нашим відвідувачам тримати себе у формі. А про більше тої кімнати ми трошки розкажемо ще, а ще краще, щоб люди приїжджали і більше почують саме в музеї Дідова П'я. Зараз, певно, підемо дегустувати чай, так, щоб ми не... Тоді аптекар кладе назад, а я вас запрошую на... Запрошую, зараз будемо, як то кажуть, куштувати, правильно?
Йо. Але ви знаєте, Микола, бачу наразі вас, поки ви розповідали нам про чай «Похудай», в нас вже є, так виглядає, переможеця, пані Оксана Лавренчук, яка пише, що це є настоянка, яка зроблена на кедрових шишках і шишках альпійської сосни. Чи правильна ця відповідь? Ну, тут є двойна, хай вона уточнить, з якої. Ага. Пані Оксана, будь ласка, уточніть, на яких саме шишках, бо питання спірне. І тоді так, тому що ну, кедрові шишки – це інші, а з альпійської сосни – це інші. Пані Оксана, якщо чуєте, будь ласка, уточніть в коментарях. Угу. Ваша цікава відповідь, але треба уточнення. А ви чайочок маєте, пані Ірино? Та де не маю, бачите, мені треба похудай, бо я вже скоро в камеру не влізу. Василь, як показав, я вже хотіла казати правильну відповідь. А мені треба поправка. Як тут у нас закрає з чаєм похудай, що доброї людини має бути багато. І секрет того чаю, що не треба заїдати помпушками, пити його без цукру. О, я не знала того. Без того. За ваше здоров'ячко. Дякую, шкода, що ми такого чаю не маємо. Ну, а ви як готувалися? Як ми готувалися? У нас нема такої комори з такими чаями. Всі запаси за час карантину, на жаль, вже вичерпані. Тому ж бачите, вже так рвемося до вас і душею, і тілом, і всіма чаками. У вас запаси є нові, так що приїжджайте. Бо ми кажемо, що кожен господар має таку саму комору мати вдома, як у нас, тут за стіною. Не ото переглядаємо нашу книжку зараз, книгу відгуків, і так вже охота мати якісь нові відгуки, особливо останні нас так тримають в доброму настрої. Тут і Франція, і Грузія, нас тут такий шеф цікавий є, і от ми чекаємо, а хто напише на наступній сторінці? Хто, напевно, онлайн... відвідається 100%. От ми для відвідачів тут робимо позначку і залишаємо цю сторінку. Лишіть на місце, відгук буде для вас. До речі, пані Оксана Лавренчук уточнила свою відповідь, і звучить вона так: жереб полонинський, вірно? Правильно. Вірно. Ура! Вітаємо нашого переможця. Мене сама прес у студію. Приз в студію, саме так. Пані Оксана потім зв'яжеться з нашими менеджерами, дасть свої контакти і вже незабаром буде смакувати файною настоянкою від дідової аптеки. Так, покажемо ще раз, як вона виглядає, щоб не забути. Ця настоянка вже пані Оксани, і маємо надію, що пані Оксана не буде ні кашляти, ні серце турбувати, лишній раз не буде, хіба лише тоді, коли потрібно, бо серце інколи мусить турбувати. Хіба в справах сердечних? Мається на увазі любовних? Ну, тобто, любовні питання, то вже таке. Це, так. Пані Оксані, доброго здоров'ячка. І пересаджуємо... По той бік екрану. По той бік екрану, так. Ну, а прошу сказати, пане Микола, пан Василь, смачного. Смачного вам до чаю. Якими першими вилазять травки, з яких ви робите свої настоянки після коріння? Які перші трави ви будете збирати у полонинах? Ми зараз біля хати можемо збирати первоцвіт. Жовтянькі квіточки, дуже гарні квіти для приготування чаю. Вічна рослина, яку можна збирати постійно, це малена. Це навіть не конче спеціально її збирати, ми можемо в будь-який момент вийти біля нашого музею і ту малину зірвати. Далі, ну, трошки пізніше буде чебрець, але це вже буде десь через місяць. Польовий чебрець дуже, дуже гарний і запашний, і корисний. Десь за два тижні будуть маленькі, молоденькі шишечки на ялині. Це теж подібно, як кедрові легенди, трошки з слабшим властівськими слабшими. Але дуже добре і сироп з нього, особливо от в нашому музеї є
ми пропонуємо для дітей дегустацію сиропів, то один із тих сиропів – це є настоянка на шишках ялини. А так, все, що під ногами росте, воно все на 70% має позитивну дію, так що головне – вчасно його підняти з землі. Так, але ж воно ще з цього року дуже помале росте. У нас трава ще добре не пробіла скрізь землю. Ще сніг, я чула, на Чорногорі лежить, так? Та снігу досить. Снігу після вчора чи два дні назад десь в коліно впало. Дуже багато. 8 травня сніг падав. Про кропиву забули цілющу сказати. Якраз вона починає тепер рости і не тільки може використовуватися в різновид чаїв, а й в нашу унікальну настоянку, яка називається «Для газдині». Для газдині, за те, що, як правило, кропива, вона дуже добра для різних проблем, якщо виникають у жінок там, з здоров'ям. То саме настоянка для газдині, вона підходить у цьому випадку. А окрім того, вона ще в одному випадку підходить. У нас є настоянка на перці. Для газди називається. Але якщо газда дав собі забагато перцю першого дня, тоді настоянка для газдині з кропиви унікальна наступного дня. І вже як яка господиня використає свою настоянку, чи у виховних цілях, чи у лікувальних, то вже як якому господарю повезе. Але про то ми ще пізніше з настоянками ще розберемося. Я взагалі підопорюся, що наша зміяння пекла. Вона могла таке. В цьому попіті Боговіщення. А тут... Диви. Та є. Та точно є. Не втекла? Вона не спіла за туристами. А, ця була мертва. Ця... Ой, проговорився. Хотів ще одну загадку зробити, вже не маю як. Чому різні квадри наспаєно? Ну то приїжджайте до музею, то ми порозгадуємо. У вас, певно, якийсь чай такий був, знаєте, як є детектор правди, так ви випили чай, вже не годні тримати секрети. Ого. А тут була жива. А де ділася? Там утекла. Той бік екрану. Аби д'їхала, шкурнула гад. Ну, але тут дуже тонка межа між екраном, Іра. Прошу? Дуже тонка межа між екраном, тут треба вважати. А, ну... Я вже ноги затарла до гори, все. Ну, для нашої безпеки, я думаю, що ми зараз перейдемо в другу кімнату, щоб... Ми йдемо. Не наражати наших відвідувачів на небезпеку. Ми йдемо до наступної кімнати, а потім її будемо вже лапати. Тут у нас, можна сказати, така унікальна кімната. Улюблена кімната всіх туристів. Так, просто всіх важко переконати, що це не бар, це наступна музейна кімната. І хто вже приїде сюди, він вже сам переконається і побачить наочно. У нас така є улюблена цифра 20. 20 чаїв. 20 видів настоянок, і кілька слів ми розкажемо вам про наші настоянки. Знову ж таки, не про всі, бо тоді навіщо до музею приїжджати, якщо про все знати. І тут ми маємо настоянки на ягодах і на плодах, маємо настоянки на рескю рослин, і маємо настоянки на корі. Почнемо, напевно, з ягід і плодів. Взагалі, перед тим, як розказати про наші настоянки, ще одна коротенька історія, чому на Гуцульщині до офіційної медицини у людей довіри великої не було. Перша медицина офіційна появилася в горах у середині 19 століття. До того часу не було ні лікарів, ні школи не було, тобто все на Гуцульщині було дуже добре. З того часу почали з'являтися школи
і медики почали проблеми появлятися. Ну, люди не мали довіри до тої медицини. І одна така цікава історія, про яку мені розказував колись дідусь. Це в одного чоловіка там захворіла жінка, і йому там запропонували, що ніби може доктора заклякали. Це якраз був початок 20-го століття. І чоловіка, де бійтеся Бога, не кличте ніякого доктора. Я мав вже з цим доктором таку проблему, каже, мама заслабла була. Я пішов до доктора, доктор дав маленьку пляшку з краплями, ну, менше набагато, ніж наші. І сказав, по 10 крапель той настоянки мамі давати. Я, де би я мамі жалів лікарства. І взяв і всю пляшку велив зараз. Ну і що сталося? Передозування. Мама померла. І я більше до лікарів звертатися не буду. Так що краще давайте, якщо знаєте якісь настоянки, давайте, якщо знаєте якісь натірання, і це будемо лікувати. А інакше я не приймав. Ну і трошки про наші настоянки. Карпатське намисто. Унікальна настоянка. Настоянка на брусніці. Ягоди брусніці ростуть у нас на висоті 700-600 метрів над рівнем моря. І вони розсипані схилами на Карпати, як на намисто, на груді кучинки. І за то така є назва – карпатське намисто. Далі маємо таку настоянку, як соколеня око. Соколеня око – це настоянка на чорнієцях. Звичайно, ми б у себе, якби ви були у нас, ми б з вами, вам це все так просто не розказували, а проводили би вікторіану. І, власне, настоянка соколеня око – це є чорнієця або ахен. Бо на гуцульщині ще є проблема з назвами ягід. Тому що всі люди називають чорнієцями, гуцульщини називають ахен. Що всі люди називають оженою. Гусули називають черніцями. Ну, а гогодзе, брусніця – це взагалі слово дуже таке складне для сприйняття, але добре для вживання. Сама ягода. Також маємо тут таку настоянку, як сон вівчара. Це вже ми переходимо до лески. Сон вівчара – це є настоянка на м'які. Власне, коли вівчар 3-4 місяці перебуває у полоненні, то найкраще собі відновити здоров'я саме до настоянки. Ось, Іван, ми давно не говорили. І листочок Іван Чай. Це ще одна листочка, який застряв. Маю в руках замість указки. Гілочка Іван Чай, доказала з того, що наше здоров'я в наших руках. А Іван Чай – це взагалі унікальна ростянка, про яку ми мали розказати ще в першій кімнаті. У нас кажуть, що та ростянка може людину напоїти, нагодувати і навіть одягнути. Що, листочок ще стоїть? Та вже, слава Богу, про проблем. Напоїти – це, звичайно, сам чай, а нагодувати – це, якщо ми забули взяти з собою там горе канапку, коли пішли літо, можна просто взяти листочки і пожувати. Ну, і для секрету, ще секрет відкрию, щоб ніхто нікому про не говорив. Ця ростинка належить до родини коноплі. Але то, що листочок я жую, це хіба це не пошкодить провести екскурсію до кінця. Тобто, знайомство з нашим музеєм довести до кінця. Далі, власне, я думаю, що про таку настоянку, як кедрові легенди, ми вже говорити не будемо. Ми ще раз вітаємо переможця нашої вікторини і бажаємо доброго здоров'я, бо ми про це вже говорили. Тут ще маємо такі настоянки, як дідова смаковинка, то є чорна смородина. Це коли дідусь в гори не міг ходити, посадив собі кущик ягід у грядочці і ягоди збере.
навики виробництва не пропадають, і для смаку є приємно щось, і для здоров'я так само. І довголіття ворона. Довголіття ворона – це є настоянка на черешні. Кажуть, що ворон любить їсти плоді черешні і живе років 300. Всім нашим відвідувачам, які приходять до дідової аптеки, ми прогнозуємо половину віку ворона. 150 років. За більше не гарантуємо. Далі хай кожен дбає. Ну і... Техніка не витримує. Не тільки, бачите, Василь Іванович відвик розмовляти з туристами. Наша найцінніша частина нашого музею – це є настоянки на корінні, яке ми збираємо у Чорногорі. Я не буду про кожну настоянку розказувати. Нехай дещо залишається таємницею і стимулом приїхати до дідової аптеки. Тут є такі назви, як танець Чугайстра, золото Чорногори, опришківські скарби, корінка Лагану, напевно, найвідоміша настоянка для наших відвідувачів, і Довбушева села. Довбушева села має унікальну назву, місцева назва Підойма, офіційна селярська гірська. Ну і, власне, коли ми ту місцеву назву озвучуємо, Підойма, то нам дідусь колись казав, що треба добре наголосити, від чого та настоянка. Бо всі думають, що то від того, а то не від того. Настоянка Підойми після важкої хвороби, після виснажливої праці піднімає з ліжка цілого чоловіка, а не по частинах. Ну, а то, що від того, то приїжджайте до дідової аптеки, і ми розкажемо. Розказувати є про що. Знову ж таки, дуже важливо, щоб наш відвідувач зрозумів, що ми в музеї дбаємо про те, щоб людям розказати не як бути жителями на цій землі, а довго жителями на цій землі. Як гарно сказано. Ну, це можна сказати, що ціль наша така, що не просто житель, а довго житель. І щоб дійти до цієї цілі, то ми даруємо емоції під час наших відвідин, плюс те, що я наголошував, що можна попробувати, воно також має стати довгожителем. І йдемо ще чайочку попити, бо він трошки остив, і маємо ще цікаву для вас історію одну. А тепер ви трошки скажіть, як ваші справи, успіхи під час поки такого легенького відпочинку? У нас все чудово, все гаразд. Ви знаєте, от поки слухала розповідь пана Василя про ваші чудесні настоянки, пригадалися наші львівські газони, які зараз дуже гарно заквітчені кульбабою. Все довкола жовті. І от в мене виникло питання, чи гуцули використовують цю квітку приготуванні чаїв і настоянок? Бо я щось не пригадую, чи у вас є настоянка на кульбабі або чай. Пані Ірино, вас так щось погано чути стало? Та ви що? Та бо я чаю не пила. Ні, настоянки, не чаю. Гаразд, я повторю своє запитання. Моє питання стосувалося кульбаби. Я кажу, що зараз у Львові всі газони у парках, на вулицях заквічені цією гарною жовтою квіткою. Чи на Гуцульщині вона вважається чудодійною, яка додає довголіття, чи бодай трішки здоров'я? Чи ви робите якісь настоянки або чаї на кульбабі? Пані Ірино, у нас щось з мікрофоном, що дуже тихенько. Микола питає, Ірина, мене добре чути? Добре чути Тараса. То, здається, проблема... Я тебе добре чув, Іра. Микола? Я зрозуміла. Ану, ще раз щось скажіть. Ти нас добре чути? Ви нас добре чуєте, а в нас щось стало з мікрофоном і дуже
дуже тихенько. Може, ваш мікрофон попав в чай? І він попав нам. Якщо ви нас чуєте добре, добре чуємо. То я думаю, що саме час для ще одної історії. І, власне, це також пов'язано із довголіттям гуцулів. Це коли бабка помив свічки і казав, що не гарно так на той світ виходити без свічки. І я не годен так дуже скоро бігати в хаті, бо мені вже 90 років без один. Це така гуцульська арифметика. Тобто 90 без один – це 89. І я думаю, що це були достатньо молоді люди, як для гуцульщини, коли там років 90 – це якраз той вік, який можна прожити, використовуючи то, що... То, що нам дарує природа. Тепер пан Василь, пан Микола, зовсім пропали. Десь, певно, хмарка надійшла і закрила нам зв'язок з газдами. Пан Микола, пан Василь, чи ви нас бачите і чуєте? Ви повернулися? Так, нашим щось мікрофоном щось не так, тому... Я думаю, що ми ще для наших для тих людей, які з нами зараз у мережі, заспіваємо традиційну гуцульську співанку, яку співаємо на закінчення нашої екскурсії у дідові п'єці. Звичайно, так, чекаємо. Гуски наші найдорожчі, ви мені сисняли. Ой, дякую за ваш прихід, що ви приходили. Би вас ніжки не боліли, ніколи, ніколи, що ви до нас приходили у високі гори. Що ви до нас приходили у високі гори. Будьте такі веселенькі, як зазулька у полі. Так що приходіть до нашого музею. Приходіть у наші гори, будьте веселенькі і долучайтеся до того, аби продовжувати собі життя народними методами і не дивитися ні на які проблеми з здоров'ям, як мінімум до 90 років. Дякуємо дуже вам. Дякуємо дуже. І хочу сказати, що це було надзвичайно мило не тільки вас побачити, а й почути. Почути оцю унікальну таку вуху милу гуцульського вірку. До речі, наші шановні глядачі, хочу сказати вам, що пан Василь, він знається не тільки на настоянках добре, це і всім відомий краєзнавець. І нещодавно він працював над таким... проектом, озвучкою книги Петра Шекерика Дониківа «Дідо Іванчик». Йо, пане Василь, вже чуєте мене? Мабуть, що ні. В будь-якому випадку то є так, і хто цікавиться, хто чув про цей твір і, можливо, не мав можливості його прочитати, то тепер маєте нагоду його прослухати. В озвучці пана Василя Зеленчука в такому чудовому гуцульському діалекті в інтернеті є, можна знайти, якщо я не помиляюся. Пане ми можемо єдине, що додати, хочемо ще раз привітати переможця нашого розіграшу і нагадати, що володар того призу хай чекає його. Я думаю, що ви скажете нам адресу. Звичайно, так. Обов'язково. І дуже-дуже дякуємо всім, хто був з нами і у цей час. І будемо надіятися, що наша зустріч далеко не остання. І перша зустріч у стінах нашого музею буде довгожданою, довгоочікуваною і приємною.
Дякуємо дуже вам. Прикро, що якась несправність є з вашим мікрофоном, і насправді ми не можемо повноцінно спілкуватися. Є багато питань, особисто в мене, знаю, в Тараса, але шкода, бо ви не чуєте і не можете дати на них відповідь. Але не біда, ми неодмінно повторимо нашу зустріч. Ми взагалі погано чуємо щось от... Я розумію, я це зрозуміла. Голубам будемо з Василем читати. У нас є чудесна нагода опанувати мистецтво читання по губах, так. Неодмінно зустрінемося тоді ще вдруге і поспілкуємося так задушевно, як це було цього разу. Але краще вже тоді в Криворівні, в дідовій аптеці. О, Тарас має рацію. Але тоді вже на вашій території, у дідовій аптеці, під смачний чай, під цілющу настоянку, під гарні співання пана Василя, під гарні оповідки пана Миколи і, звичайно ж, в компанії друзів, знайомих, тих, за ким ми вже так скучили за цей довготривалий період. Дякуємо всім, хто був з нами, хто долучився, і чекаємо вас в наших наступних ефірах, де ми будемо брати інтерв'ю в людей, з якими ви звикли зустрічатися в наших екскурсіях в різних регіонах, чи то Гуцульщини, чи Закарпаття, чи Поділля. Все буде анонсовано, ви головне слідкуйте і приєднуйтесь до наших ефірів. До нових зустрічей!